Ну, нарешті ми з вами, шановні друзі, дочекалися. Перший титульний поєдинок в цього вечора, в якому з'їдуться Олександр Єгоров і Давід Санчес. Вагова категорія до 55 кілограмів, саме це верхня межа вагової категорії. На кону буде стояти звання чемпіона WBA Continental. І для Олександра Єгорова сьогодні дуже відповідальний вечір, в якому він повинен все-таки відстояти це звання, яке зовсім нещодавно завоював. Червоного кучеринка боксера з Іспанії на професійному ринзі провів 17 боїв, отримав 12 перемог, 7 з яких нокаутом. Давід Санчес! У синьому куті рингу боксер з України на професійному ринзі провів 18 боїв. При одній нічиї отримав 16 перемог, 8 з яких дострокових. Володар титулу континентального чемпіона WBA із Донецька Олександр Єгоров! Що, шановні друзі, перший титульний поєдинок цього вечора, в якому з'їдуться Олександр Єгоров і Давід Санчес. Перший раунд у нас з вами. Ну, що можна сказати про Давіда Санчеса? Спортсмен менш досвідченіший, ніж Олександр. Його зараз приїхав здобувати і відбирати титул, яким володіє саме українець. Декілька слів про Олександра Єгорова, якому 28 років. Дебютував він у 2010 році на профі-ринзі. Має лише одну поразку, попсував свій рекорд поєдинку з англійцем Гівеном Макдоналом. Тоді на кону стояв титул чемпіона за версією EBU, чемпіона Європи. На той час він був вакантним. Ну, бачимо, Єгоров відразу йде вперед. Відчувається потужність з 16 виграшів у українця, 8 поєдинків дострокових, з достроковими перемогами. Намагається зараз загнати свого візові в кут. Дуже грамотно іспанець в'яже. Не дає можливості розгорнути свої успішні дії. Так, намагається пробити корпус. Єгоров змушує піти в глухий захист свого опонента. У нас, як я вже казав, три поєдинки. І от всі троє українців, які будуть відстоювати своє звання чемпіона, тренувалися спочатку в Харкові, потім вони приїхали в Київ. Останні тиждень вони саме тут проходили свій кемп, свою підготовку. Непогано зараз зліво пробуває, але, ви знаєте, і пропускає. Може іспанець жорстко пробити. Так от, тренувалися в Києві, в Конча-Заспі, точніше під Києвом. Можна було подивитися ще навіть і веб-конференцію з Олександром Єгоровим. Він приходив до нас в студію на X-Sport. Ну і ділився тим, як відбувається його підготовка, в якому він фізичному і психологічному стані. Він зараз не дозволяє вийти із кута своєму супернику. Ну, іспанець Давид Санчес розвернувся і тепер от вже саме Єгоров в куті. Справа до цілі пробиває і рукавичка досягає цілі. Дуже впевнено українець себе відчуває навіть після пропущених ударів. І ще за декілька днів до самого поєдинку Олександру Єгорову треба було зігнати 3 кілограми для того, щоб увійти в свою вагу. Я нагадую, верхній ліміт, який може бути дозволений в цій ваговій категорії, 55 кілограмів, 300 грамів. Це все
вдалося Олександру. Перший раунд у нас завершився. Хлопці не сильно переживали за свій захист. Досить так активно діяли в нападі. Я думаю, наступні раунди будуть не менш цікавими. Другий раунд у нас з вами. Ну, треба відзначити, що в цій ваговій категорії чемпіоном WBA, ну, там є два чемпіони, WBA суперчемпіон Гільєрмо Ригонда, ну і Неомар Кремена. Це от чемпіон WBA. Ще за версію є Інтеріум чемпіон Занат Шахіянов із Казахстана. Це такі потенційні суперники для українця в разі вдалого захисту свого титулу. Хоча зараз такі дії непогані нам демонструє Олександр. Не можна заграватися, треба бути теж дуже уважним. Все-таки суперникові 32 роки. Багато він побачив в ринзі, хоч і стосовно досвіду, якого я казав, що не так багато. Ви знаєте, можливо, десь я і помилився, тому що 17 поєдинків за його плечами, в яких він 12 разів перегравав, 7 з яких нокаутом. От непоганий показник дострокових перемог у іспанця. Це свідчить про те, що все-таки може вдарити. Зараз пропускає справи Олександр Єгоров під час своєї атаки. Але все одно продовжує засипати градом ударів свого візаї. Класно попрацював, активізувався Олександр. Тепер головне не зменшувати цей темп. Ну і, звичайно, щоб кондиції дозволили провести так усю дистанцію. Ну, а це перший 12-раундовий поєдинок цього вечора. Максимум, який був, це 8 раундів. Ми бачили поєдинку напередодні. Андрій Руденко і грузин Турніке Пурічемішвілі. Там було 8 раундів. Знову відганяє до канатів Олександр Єгоров, іспанця. От дещо натискає на того згори, коли опиняється Давід Санчес знизу. Не подобається це рефері, ну і, звичайно, самому ж іспанцеві. Ще декілька слів про самого іспанця. Він цього року вже вчетверте виходить до рингу взимку. Наприкінці зими цього року він боксував проти Сауля Теджади, ну і поступився. Тоді він боксував за вакантний титул чемпіона Іспанії, отримав навіть титул, розігрувався, ну і поступився технічним нокаутом. Після цього він провів декілька вдалих поєдинків, ну і перекрив поразку, тому що однією з головних умов проведення бою за титул WBA Continental це те, щоб останні два поєдинки були виграшні для боксера. Отака от є умова. Ну і таким критеріям відповідав Девід Санчес. Саме тому його компанія Union Boxing Promotion запросила. І тепер ми можемо стежити, як Олександр Єгоров відпрацьовує на ньому свої заплановані комбінації.
А я нагадаю, що ми стежимо за Union Pro Boxing Show 2016. Відбувається це дійство, цей вечір боксу в місті Києві, в високому центрі Парковий. Треба сказати, що майже аншлаг. Сьогодні дуже багато глядачів, вже за декілька днів до початку поєдинків були розкуплені всі квиточки. Хто не встиг, може, звичайно, стежити на нашому телеканалі трансляцію. Сигналізує іспанець Давид Санчес, що були удари по потилиці. Ну, рефері так тактовно розвів, звернув на зауваження іспанця увагу Олександра Єгорова. Ну, той продовжує все одно боксувати. Можливо, десь і сам Санчес підставляється під такі удари. Стосовно квитків, думаю, актуально буде оголосити ціну, яка була, досить доступна. Зараз у нас ще і перерва виникла, випала капа. Обов'язково треба зупинити час, таймінг і сполоснути водою капу, тому що вона побувала на канвасі. Такі от дії зараз відбуваються, можливо, десь і пауза буде на користь іспанцеві, хоча ще свіжо виглядає Давид Санчес, не дивлячись на велику кількість ударів, які він отримує. Все приходиться на блок, але накопичувальна система така, що довго приймати дуже складно такі атаки українця. Знову усім своїм виглядом Санчес демонструє, що забороненими прийомчиками користується Олександр Єгоров. Повертаючись до питання ціни за квитки, якщо я не помиляюсь, від 100 або 150 гривень до 350 гривень коштували квиточки. Зал тут компактний, в будь-якому місці дуже гарно видно і сам ринг. Вдало дуже організатори обрали локацію для сьогоднішнього вечора. А ми чуємо активні дії вже шанувальників боксу, які присутні в залі. Не тільки ж активізовуватись боксерам, але треба, звичайно, щоб глядачі демонстрували свої емоції від того, що бачать. Подобається, аплодуєш, не подобається, можливо, якось іншим чином сигналізуєш. Але, звичайно, дуже важливо розуміти, що увага глядачів прикута саме до тебе. Викладається і вкладається, я б сказав би, Давид Санчес свої удари. Я думаю, ви чуєте ці його виклики, які супроводжують кожен удар, навіть от джеб передньою рукою. Залишається 10 секунд до завершення цього раунду. Такий безкомпромісний поєдинок. Начебто і контролює Олександр Єгоров ситуацію в ринзі, але від іспанця можна очікувати багато неприємностей. Заряджений він навіть з виразу обличчя, коли той йшов до себе в кут. Демонстрував все-таки те, що він ще може. І повний сил, аби щось продемонструвати нам. Ну от якщо попередній бій за участю Олександра Руденка та грузина Турніке Чуміянашвілі мені допомагала коментувати Аліна Шатиренько, то зараз вона допомагає вже супервайзеру Мар'яні Борісові з Болгарії, представник організації WBA. Попросили допомогти заповнювати протоколи бою, ну, дуже відповідальна теж частина, тому що все повинно відповідати певним критеріям і певному рівню. От ми помічали сьогодні, що всі рефері, навіть в поєдинках, коли б'ються українці, дають команди виключно англійською мовою, відраховують нокдауни так само українською мовою, перепрошую, англійською мовою. От дуже класний, високий рівень всього того, що ми бачимо сьогодні в ринзі.
затис і попрацював по корпусу, перевів на голову, відстояв і захищався Санчес. І йде вперед, але що правда без ударів. Все приймає на себе. Зарядився справа, але знову ж таки рукавички у Олександра на місці. Бачить дії суперника. Олександру Єгорову рекомендують більше працювати по корпусу. Треба заповільнити Санчеса. Тоді, звичайно, буде дещо легше працювати з ним в ринзі. Фактично не дає перепочити, натискає і просто обмежує простір українцеві. Давід Санчес, спортсмен з Іспанії, зараз лівий боковий пропустив. Українець дуже неприємно, такий дзвіночок, з яким треба стежити, що руки не можна опускати. Це перший захист для Олександра Єгорова титулу WBA Continental. В 15-му році він бився з Володимиром Джінелашвілі і в тому поєдинку здобув вакантний титул UBO Universal Boxing Organization. Потім його відстояв наприкінці 2015 року з Гебером Молнаром. Ну і от зараз попереднього поєдинку завоював все-таки вакантний так само титул WBA Continental. І зараз треба робити все, аби він залишився у нього. Так, вболівальники підтримують Олександра. Ну, от це заводить і Давіда Санчеса. Боксера, який приїхав з Іспанії, далеко не для того, аби відбувати номер. Бачимо, отримує зараз робить. Ну, ще пак. Поки що важко сказати, що бій відбувається лише під диктант Олександра Єгорова. Що ж, наступний раунд нам, я думаю, сподобається не менш, ніж попередній. Давайте зараз розглядати повтори четвертої триохвилинки. Провів атаку, зупинився на місці Олександр Єгоров, не відтягнувся і дав нагоду Давіду Санчесу попрацювати. Ну що ж, є певні прогріхи в діях Олександра, але загалом картина, звичайно, на його користь. Ціла команда Олександра Єгорова сьогодні присутня. Ну, от це повинно спонукати до ще більш активних дій. Важко давалася вага. Хлопці обмежували себе навіть в воді, коли завітали в студії експорта Олександр Єгоров з Артемом Далакяном. Вони сказали, що друзі, навіщо ви поставили перед нами склянки з водою, тому що ми зараз дуже себе обмежуємо в воді, в напоях, треба нам ще зганяти, є зайва вага. В результаті все-таки вони впоралися, от не тільки в воді, а ще, звичайно, і в їжі обмежували. Олександр Єгоров дуже полюбляє солодке, як він зізнавався. От є нагода відпрацювати і після цього бою, звичайно, ще й відсвяткувати в разі перемоги чимось солоденьким захист свого титулу. Двічка від Олександра, ну, по захисту. Бачить Давід Санчес. Навіть намагається закрутити, зайти за передню руку українцеві. Санчес
бачимо і розсічення вже у іспанця. Скоріше за все, від зіткнення головами це відбулося. Думаю, на повторах, можливо, ми навіть це і побачимо. Тому що пропустили момент, багато дуже дій, багато ударів викидають спортсмени. І от цей епізод із розсіченням випустив я із поля зору свого. Зараз справа пропускає Єгоров. П'ятий раунд, а функціональні кондиції у Олександра Єгорова на досить такому високому рівні. От приємно стежити, рівно дихає українець. Викликає атаку Єгорова. Давид Санчес запустив руки. Зрозуміло, хоче вичепити суперника на контр-атаці, точніше на атаці, і завдати контратаку, ну що, поки що не вийшло. Будемо дивитися. От і судді дивляться. На жаль, не бачимо, що там на записочках у них, хоча дуже хотілося б їм заглянути. Можливо, важкий день вчора був у судді, не виспалися, може навіть так зівати. Олександр Єгоров зробив паузу в професійній своїй кар'єрі, яка була в 2014-му і в 2014 році. Він не виступав. Після повернення відразу спробував побитися за звання титулу, за звання чемпіона EBU, але відразу ж програв. Після повернення свій бій психологічно було дуже складно, я думаю, налаштуватися на продовження, але все-таки йому вдалося, і бачимо, володіє титулом WBA Continental, який він відстоює вперше. Ще раз акцентую вашу увагу, дуже відповідально це є, може тиснути те, що перший захист, і, звичайно, для того, щоб вважатися чемпіоном повноцінним, треба відзахищатися. Тому що одна справа, коли ти відбираєш у чемпіона пояс, а інша справа, коли ти розігруєш і отримуєш вакантний пояс чемпіона. Під різними кутами викидає свої удари Олександр Єгоров. Важко йому зараз працювати, він на відходах атакує, тому що іспанець безкомпромісно йде вперед за щільним блоком, але до честі українця вдається йому розбити цей блок, не такий він вже і щільний, як нам демонструє Єгоров. Ось от такі тички передньою рукою пронизують і розбивають захист іспанця, але поки що не вдається туди вставити і випустити гармату справа у Олександра. Ну нічого, ще час є, ще треба працювати і напрацьовувати комбінації, які вони з тренерами напрацьовували. Let's go.
вкотре намагався зробити якийсь свій трюк, який все-таки жодного разу ми не побачили. Давид Санчес під кінцівку знову опускає руки, нахиляється до суперника. Ну, можливо, це якісь такі прийомчики для суддів, аби ті побачили, що не працює. Єгоров не ведеться, не викидає удари. Сьомий раунд у нас попереду, нагадує, формула поєдинку 12 раундів, чемпіонський бій, тому саме 12 раундів ми побачимо сьогодні при умові, що комусь із спортсменів не вдасться завершити бій достроково. У іспанця Давіда Санчеса зараз там в куті Катмен працював, аби щось зробити з розсіченням. Бачимо, поки що немає крові. Ну, сподіваємось, така от травма не буде причиною зупинки поєдинку. Дозволяє іспанець тепер попрацювати першим номером Олександру Єгорову, і це приносить свої дивіденди українцеві. Так, треба працювати передньою ручкою, підказують в куті Олександра Єгорова. Що трапилось? Так, проблема з тайпуванням у Олександра. Зараз змушений Олександр на задній передачі попрацювати, покружляв, викинув на ногах, легко дуже. Вже передньою рукою, ну от так, дає можливість вимахатись іспанцеві. Дуже низько ухиляється і нахиляється Давид Санчес. Так, вирішив, можливо, десь взяти і паузу Єгоров, десь збити темп, тому що вже зовсім активно почав пресингувати Санчес. Клас, вдала атака, тепер треба відійти і не дати можливості відповісти іспанцеві. Спіймав на двох опорних ногах українця Давид Санчес. Втратив трошки рівновагу Олександр Єгоров. Залишається зовсім мало до кінцівки раунду, тому треба достояти, можливо, десь і вирвати її. Ну що ж, дуже видовищний поєдинок. Завершується у нас шостий раунд. І я скажу так, що екватор ми вже пройшли. Валерій Черенков та Андрій Сінікупов в куті у Олександра Єгорова. Це тренери промоутерської компанії Union Boxing Promotion, які будуть секундувати усім чемпіонам WBA Continental. А я нагадую, що у нас попереду буде ще два поєдинки. Наступний повинен вийти у нас Олег Єфімович, ну і хедлайнер вечора Артем Далакя. Thank you.
налаштували іспанці, відразу активно розпочинає цей раунд. Супроводжує кожен удар видихом, причому таким, що може здувати глядачів, які сидять на перших рядах. Поряд з рингом. Рефері робить зауваження, що не можна ігнорувати його команди, треба обов'язково слухати. Класно працює корпусом іспанець. Своєрідний такий шоумен Давід Санчес. Не тільки демонструє навички боксерські на непоганому рівні, а ще й може так повеселити глядачів. Зараз пропускає справа Олександр Єгоров, захопився своєю атакою. Не можна цього робити. Розійшовся Олександр. Ну, от те, про що ми і казали. Давид Санчес йде вперед без ударів, агітує суперника. Ну, треба контролювати себе. Не можна вимахатися в цьому раунді, тому що треба пам'ятати попереду ще у нас досить багато часу. І раундів, в яких не можна виглядати гірше за суперника. Ну, небезпечно зараз діє іспанець. І, в принципі, непоганий той раунд для нього. Хоч за великим рахунком лише декілька разів він влучив, а решту часу він демонстрував лише те, що удари Олександра Єгорова ніяк на ньому не позначаються. Треба закручувати. Так, дуже класно все робить, але знову ж таки не можна стояти перед іспанцем. Олександру знизу піднімає. Дуже мало, до речі, ударів під час клінчу і на ближній дистанції від Олександра. Хотілося б бачити більше, тим паче, що в декількох моментах знизу проходили удари, аперкоти. Знову розрізає ними захист і блок Давіда Санчеса. Дуже активно тренери Олександра вигукують поради, акцентуючи свою головну увагу на тому, що не можна заспоюватись, треба більше рухатись, не стояти перед Єгоровим. Ну, а Давид Санчес задоволений своїми діями. Активно хлопці діють, багато влучних атак на рахунку обох. Поки що нікому не вдається досить жорстко влучити. Дев'ятий раунд зараз спостерігаємо. По корпусу непогано пройшла комбінація від Олександра Єгорова. Ну, важко сказати, можливо, треба було раніше працювати по корпусу, хоча, в принципі, і намагався це робити Олександр, але вже настільки непоганий іспанець, що свіжо виглядає. Ось непогано працює Олександр, але це навіть насправді дає попрацювати Давид Санчес, тому що немає ударів, йде вперед, пропускає і все одно йде. Один із способів тиску на суперника – не давати жодної можливості передихнути. Ось цим от і займається
Давід Санчес, хоч, як воно і не дивно, з зовсім невеликою кількістю ударів він це робить. Клас. Класні дії від Олександра Єгорова. Нагадаю, що Єгорову 28 років. В той час, як у його суперника 32. Ну що ж зробити за Відом Санчесом, якщо дійсно він пропускає, йде вперед і навіть не думає відступати. Тут важко щось запропонувати, звичайно, Олександру Єгорову. Ну, для цього у нього є і тренери. Давид Санчес дебютував на профірінзі, в принципі, в тому ж і році, що є Олександр Єгоров у 2010-му. Два поєдинки вдалі для нього були, а решта, а потім така от чорна полоса з двох боїв, які він програв. Ну, знову ж таки, лише двічі програвав Давид Санчес достроково. Тому можна сказати, що все-таки тримає удари, навіть такі, от, як у Олександра Єгорова, у якого 50% перемог дострокові. Вирішив перепочити, взяти паузу українець, покружляти, не витрачати сили, перенести, акумулювати їх на наступний раунд. Що ж, отак і непомітно розпочинаються у нас чемпіонські раунди, 10-й раунд. Іспанець діє вже в своєму стилі, так як і усі попередні три хвилинки. Іде вперед з незначною кількістю ударів. Ну, і наштовхується на контратаки Єгорова. Ух, серія з 5 ударів по корпусам, відразу на голову перевів. Так, отак от і треба діяти Олександрові. Увімкнув ноги, легше пересувається, більше рухається, закручує Олександр. От дивіться, як це позначається на самому поєдинку. Краще виглядає Олександр. Ще цікавий факт, що для Давіда Санчеса це перший поєдинок на виїзді. Він усі попередні бої провів вдома в Іспанії. Ну, от сьогодні таке турне в Україну заради того, аби відібрати титул WBA Continental, який наразі належить і яким володіє Олександр Єгоров. Він тут не ударом, так таким от прийомчиком поштовху
Олександр Єгоров відправляє на канвас суперника. Звичайно, рефері не буде відраховувати нокдаун, тому що торкнувся третьою точкою канвасу. Дейв Санчес не від удару, а від поштовху. Але, як ми знаємо, шановні друзі, що це така неприємна штука, коли опиняєшся на канвасі. Прикмети у боксерів є такі, що значить, можеш впасти. Безкомпромісно Санчес боксує. Після кожної вдалої серії Єгорова намагається відповідати. Все-таки важко прогнозувати, знову ж таки, що там у суддів. Але все-таки, на мій погляд, Олександр Єгоров виглядає значно кращим за свого суперника. Ось та комбінація, яка викликала шквал овацій в залі по корпусу. Олександр Єгоров привів там ударів 5, мабуть. Дісталося Санчесу. Ну, в принципі, і врешті в попередніх раундах так само. Ось той епізод, коли просто навалився і зніс. Збив зі своїх двох іспанців Олександр. Приємно, що ти коментаторів можуть продемонструвати на таких вечорах боксу. Дякую режисерам і операторам. Ну що ж, пропоную сконцентруватися знову ж таки на боксерах. 12-раундовий поєдинок. На кону стоїть титул WBA Continental. Треба знаходити іспанцеві якісь резерви, аби все-таки здобути і відібрати цей титул, хоча ой, як нам з вами цього не хотілося. З останніх 4 виграшних поєдинків для себе іспанець тричі здобував перемоги достроково. Це от на заміточку тим, хто каже, що можливо перша там напівсередня вага — це вага боксерів, яких немає удару. Ну, от і Санчес, іспанець, своїм рекордом, і Олександр Єгоров демонструє те, що все-таки можна побачити нокаут. Ну, ми сподіваємося, що все-таки буде цей самий бажаний нокаут у виконанні Олександра Єгорова. Намагається Єгоров розбалансувати Санчеса. Багато рухів кружляє навколо суперника. Тільки не можна руки опускати, треба їх припідняти. Ну, навіть із дальньої дистанції не можна дозволяти тримати дуже низько свої рукавички. Так, і в розмінах так само Девід Санчес небезпечний, хоча і намагається контролювати все. Бачить Олександр Єгоров, і от навіть цей удар по корпусу, який іспанець завдавав, одразу підстав у лікті Єгоров. От такі от плювухи, які прилітають дуже розмашисті від Санчеса, іноді проходять. Вони не акцентовані, але все-таки дуже і дуже неприємні для Олександра. Котре демонструє роботу корпусом Санчес. І пішов вперед. Іспанець розуміє, треба вигравати. Знову опускає руки. Ну, це свідчить про те, що значить скоро буде вже гонг, тому що такі дії у іспанця під завершення раунду.
пуста записка у судді тільки що була, тому що свою він вже встиг віддати рефері, який потім віддасться все супервайзеру і буде відраховано, хто скільки балів і раундів записав до свого багажу. Пані та панове, останній 12-й раунд! Ну що ж, от і зараз все-таки настав час істини. Для, в першу чергу для іспанця, якщо він хоче поїхати і повернутися до себе в Іспанію з званням чемпіона WBA Continental, то треба все-таки більш активно діяти. Він зараз класно завертає Олександр Єгоров свого суперника, ну і відповідно українцеві так само треба діяти, аби переконати усіх суддів в тому, що безперечно він чемпіон і не можна віддавати більше нікому цей титул, це звання. Зараз вибиває капу з рота Олександра Єгорова Давид Санчес від удару. Від удару вона вилетіла, ну, до честі сказати, українця навіть не похитнуло. А ви знаєте, ні, от це капа Давіда Санчеса. Отак от, під час своєї атаки він її випустив. Ох, щось ми бачимо з прийомчиків навіть Василя Ломаченка. Дуже круто зайшов за суперника, за його передню ногу. Закрутив і спробував пробити. Да, з такою підтримкою, як сьогодні присутня в залі, не можна не виграти. Дуже класно те, що глядачі не забувають підтримувати. І не тільки в фінальному, вирішальному 12-му раунді, а ще й впродовж усього поєдинку, вкотре опиняється на канвасі, але для того, щоб під натиск згори Олександр Єгоров знову класно ниряє, закручує, ну от так треба діяти, ну і занадто часто вже протирає собою канвас Давид Санчес, ну треба все-таки влучати Єгорову, аби рефері мав нагоду відрахувати. Поки що це лише втрата рівноваги у Давіда Санчеса. Треба відзначити, що хлопці на високому темпі проводять усі раунди. Декілька раундів Олександр Єгоров дуже активно працював на ногах, намагався відпочити, але лише задля того, щоб от в останній вирішальній трьохвилинці зробити таку зарубу. Клас, дійсно. От якщо подивитись на глядачів, які в ейфорії аплодують, ну що ж, їм сподобалося це, я думаю, нам з вами так само. Залишилось лише дізнатися, що там на записках, ну, але можна подякувати і Давіду Санчесу, іспанцеві, який приїхав не відбувати номер, а витратив кошти на квиток з Іспанії в Україну. Все-таки не даремно, а хоча б спробував завоювати цей титул WBA Continental. І все-таки продемонстрував непоганий бій, не дивлячись навіть на результат. Хоча всередині, насправді, як ви вже зрозуміли, віддаю я свою перевагу Олександру Єгорову. Мені здається, він був більш активний і більше ударів доносив до цілі. Давайте подивимося повтори цього поєдинку. Нам підібрали повтори усіх раундів, найвидовищніших. Ну, це от такий от прийомчик від Єгорова.
з такою надією подивився Давид Санчес на рефері. Можливо ж, знімеш ти бали, хоч якось внесеш інтригу. Хоча ні, бачите, рефері просто зробив зауваження. Ну і дійсно, тут немає за що знімати бали. Намагався завдавати удар, коли Давид Санчес, коли Єгоров був цілком зосереджений на захисті після своєї атаки, знову ж таки. Дякую, Давид Санчес, глядачам, дякую Олександру Єгорову, підходить і висловлює свою повагу і глядачам, і тренерам Олександра Єгорова. Що ж, залишається зараз послухати і дізнатися рішення суддів. Трошки довго, довго рахують. На обличчях команди Девіда Санчеса вже є якесь таке розуміння рішення. Ну, все одно є хвилювання. Ось нарешті ринг-анонсер вийшов. У нього в руках результат бою, ну і зараз він повідає рішення суддів. Що там нарахував суддя? Павел Кардіні 118-110. Павел Кардіні 118-110. Олівер Брайан 118-110. 118-110. Джузеппе Квартароне 117-111. 117-111. І перемогу одноголосним рішенням суддів отримує Олександр Єгоров! Олександра Єгорова з першим вдалим захистом. Ну і, звичайно, треба вже приміряти цей титул. Зараз на нього вдягнуть. Ось Олександр Єгоров, чемпіон WBA Continental. Пане Єгоров, запрошується почесний консул Іспанії в Україні. І от буквально декількома кадрами перед цим на екранах був і президент Union Boxing Promotion Рубан Юрій Георгійович. Не можна не відзначити цю людину в самій організації таких вечорів. Тому дякую всім, хто причетний до того, що ми сьогодні бачимо. Але, шановні друзі, не розслабляємося, тому що попереду ще цілих два поєдинки за звання WBA Continental. Титульні 12-раундові бої. Ну, а зараз давайте подивимося. Хлопців виснажені, віддали всі свої сили, але не просто так, а заради того, щоб ми з вами отримали задоволення. На оплески. Класний бій. Дійсно була інтрига і до останньої хвилини трималися ці справжні бійці. А пані та панове, я прошу ще раз привітати родину легендарного радянського боксера, триразового чемпіона Європи, чемпіона світу, дворазового володаря Кубка світу Олександра Ягубкіна. Сьогодні в залі присутні його дружина Марина, а також сини Андрій та Антон.